Сьогодні ми справді живемо в час, коли такий духовний пошук в людей, він загострився. Сьогодні, коли ти стоїш перед лицем смерті, а війна, вона принесла дуже багато смерті в наше життя, багато хто задає собі запитання, так, а навіщо це все, навіщо я живу і в чому взагалі ось сенс мого життя? Знаєте, ці питання, вони виникли якраз на фоні війни, на фоні того всього, що ми переживаємо. І церква, вона має мати відповіді. Послухайте, ми як церква маємо мати відповіді, і ці відповіді, вони знаходяться не просто в стінах якогось цього приміщення, не просто звучать ось тут вони з кафедри, коли ми говоримо якісь проповіді, коли ми доносимо якісь меседжі, якісь повідомлення. Коли я кажу церква, я маю на увазі кожного із нас, брати і сестри. Кожен із нас є носієм ось тих Божих цінностей. Ми маємо мати відповідь для світу, для нашого суспільства, для цього часу. Для чого це все? Чому це все? І в чому сенс життя? Так, ми об'єднані в помісні громади. Важливо бути в якійсь помісній громаді для того, щоб служити один одному, для того, щоб допомагати один одному, для того, щоб краще розуміти виклики часу і глибше усвідомлювати покликання Христа, Його завдання для нас. Ми розуміємо, що не всі люди стануть віруючими, але Біблія говорить, що достатньо закваски невеликої частини людей, які зможуть зробити величезні зміни у всьому суспільстві. Ми так само перебуваємо у всьому тому, в чому проживає наш народ. Ми так само є частиною нашого народу. І наша відповідальність, і ті виклики, які сьогодні стоять перед нами, які принесла війна, вона принесла не тільки біль і страждання, не тільки багато жаху і сліз, вона взагалі запустила процеси у всьому нашому суспільстві, всій нашій країні. І знаєте, якщо ми подивимося наше суспільство, то ми побачимо, що воно живе такими собі цінностями. Я просто вибрав три. Думаємо разом. Це те, що ми стикаємось кожен день. Жити чесно – це добре, але це на шкоду собі. Це наше суспільство. Я взагалі то розумію, що не можна робити. Але якщо дуже хочеться, то можна. Мій гріх дуже маленький, він ні на що не впливає. Головне знайти гріхи тих, хто зверху. Оті великі гріхи, головне познаходити. Це болючі питання нашого суспільства. І знаєте, церква, ми з вами маємо бути тими, хто буде знову і знову взивати до людей, до суспільства і вказувати на Божі принципи, вказувати на Його порядок, вказувати на Божий моральний абсолютний закон, який є, і він ніде не дівся. Ми маємо це робити. Ми, як церква, ми маємо вміти розрізняти дух правди і дух обману, який сьогодні дуже є, тому що брехня захопить багатьох. Церква має бути пророчим голосом в цей час. Христос показав для нас приклад. Ви знаєте, що найбільше бентежило Юду, з чим він ніяк не міг погодитися? Він ніяк не міг погодитися з тим, що Христос, він зміни в суспільстві започатковував знизу. А Юда хотів зверху. Але найкраще – зміни в суспільство завжди приходять знизу. Ніхто не може вказати людині про те, що їй треба покаятися, зверху наказати. Знаєте, якщо ми будемо брати ось цей принцип світу з верхнього панування, ми програємо. Ми не можемо вказівками змінити людину. Найкраще йде від серця до серця, від людини до людини. І знаєте, ми сьогодні стикнулися іще з одним викликом, про який я хотів би говорити більше. Війна,
разом з тим жахом, болем і неспокоєм, вона травмувала кожного із нас. Кожен із нас травмований. Травма – важка і болюча подія, що загрожує завести життя в глухий кут. Несподівана ситуація – нещастя, втрата, образа, гіркота. Все це наслідки війни. Травма впливає на наше тіло, наш розум і наш дух. І якщо травма залишиться всередині нас, вона буде впливати на те, як ми думаємо, що ми відчуваємо, і те, як ми будемо поводитися, який вибір робити. Наше суспільство травмоване. І воно ще довго буде травмоване. Ми ще не оговталися від тої болі, але ми й продовжуємо жити в болі. Кожен день ми з цим стикаємось. Кожен день ми читаємо новини. І сьогодні зранку я почув про нашого брата Корнійчука Романа. Це було боляче. Це було важко прийняти. Ти не хочеш з цим погоджуватися. Ти в це не віриш. Коли ти знаєш цю людину, коли ти знаєш її глибоко, близько, особисто, це так важко прийняти. Це те, що болить. Наше суспільство потребує зцілення. І це буде довгий процес. Ми маємо це розуміти. Як і всі ми, потребуємо зцілення. І я хотів би говорити сьогодні на тему, як знайти спокій. Як знайти спокій, живучи ось так, живучи в такий період, проживаючи ось це все, зустрічаючись з такими новинами, з такими викликами, і розуміючи, що навколо тебе такі самі люди. Як знайти спокій? Я пропоную, щоб ми відкрили знайоме для нас місце Писання, яке ніколи не втрачає своєї актуальності, незалежно від того, які часи ми проживаємо. Чи ми живемо в часи спокою і достатку, свободи, чи ми живемо в часи неспокою, часи війни, часи болю і переживання. Істина залишається незмінною. Давайте відкриємо Матвія 11 розділ, і ми будемо читати 28-30 вірш. Матвія 11 розділ з 28 вірша. Христос говорить і звертається до тих, хто слухає Його. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Для кого будуть актуальними ці слова? Ці слова актуальні тільки для тих, хто не знає Христа, для тих, хто ще не примирився з Богом, для тих, хто просто ще в пошуку духовному, хто шукає Бога. Чи ці слова звернені до всіх? Христос каже, прийдіть до мене всі. Всі хто? Всі, хто під пресом, під тягарем. Всі, хто змучений. Всі, хто струджені, хто обтяжені, кому важко, кому болить. Христос закликає всіх прийти, кожного, прийти до Нього. Перш ніж ми зануримося в ці вірші, я хочу, щоб ми подивилися на контекст, трошки контексту цих слів, які передують тому, що сказав Христос. Ось ті події, які відбулися. В цьому самому розділі, 20-му вірші, ми можемо прочитати, і Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільше Його чуд, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Вівсаїдо, бо коли б то в Тирі і Сидоні були, відбулися ті чуда, що сталися в вас, то давно б вони покаялися в волосяниці та в попелі. Ісус докоряє містам. Він докоряє за те, що вони абсолютно ніяк не відреагували на Його перебування там, в них. І коли Христос говорить про міста, Він говорить про людей. Він звертається до людей, до різних людей, до всіх категорій людей. Але реакція цих людей одна і та сама.
байдужість, невірство, релігійна поверхневість, насміхання – це те, з чим Христос стикнувся в цих містах. Пройшовши там, і незважаючи на те, що там відбулося найбільше його чуд, ми про це читаємо, люди не відгукнулися. Люди залишилися холодними, байдужими. І Христос каже: горе вам. Як тоді, так і сьогодні люди можуть так само реагувати на те, що Бог робить в нашому світі. Чи помічаєте ви, що ми живемо особливий період Божої дії? Сьогодні весь світ спостерігає за Україною. Вже більше півтора року. Цікавий феномен. Більшість світу дивиться на те, що відбувається. Що відбувається з цим народом? Чому він так реагує? І те, що відбувається в наших містах, ми так само відчуваємо. Стільки горя, скільки ми переживаємо в наших містах і містечках. Його надто багато. Та найбільша трагедія, про яку говорить Христос, це трагедія, коли люди відкидають Божу дію. Відкидають, коли його видно явно, коли він працює. І тому Христос каже: горе цим містам і цим селам. Тому що я прийшов туди, я говорив до них, я звершував там неймовірні чуда. Вони це бачили, вони це чули, і вони ніяк не зреагували. Горе цим містам. Чому так стається? Серце людське, вражене гріхом. Будете бачити, будете дивитися, написано, і не побачите. Будете слухати і не почуєте. Прекрасну характеристику дає Слово Боже через пророка Єремію про наше серце. Єремія, 17 розділ. Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте. Хто може його осягнути? Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, думки людини, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Це точна характеристика кожного із нас. Серце наше, воно лукаве, воно обманює нас самих. І як мало людей погоджуються з цим. Більшість людей це навіть не визнають. Ми взагалі живемо в такому світі, коли тобі кажуть, тобі треба слухатися поклику свого серця. Іди за своїми бажаннями, за своїми устремліннями, за тим, що хочеш ти із середини. І я вам точно скажу, це приведе тебе до катастрофи. Серце людське лукаве і вкрай зіпсуте. І хто може заглянути всередину нього? Навіть ми, люди, не можемо до кінця побачити, що ж робиться всередині людини. Чому вона так думає? Чому вона цього хоче? Чому вона устремляється? Чому сили всі свої зараз туди прикладає? Бо серце її веде. І ми читаємо про те, що тільки Господь каже: я це бачу, я це досліджую, каже Бог. Ми не хочемо бути постійно втомленими. Ми не хочемо бути обтяженими. Ми не хочемо, щоб якийсь тягар на нас тиснув. Але ми сьогодні живемо під цим тягарем. Ми шукаємо спокою, але ми шукаємо його не там. Сьогодні, знаєте, я справді хочу миру. І думаю, що ви так само хочете, щоб нарешті ця клята війна закінчилась. І мир прийшов на нашу землю. І перестали гинути прекрасні люди. І ти задаєш питання: Господи, чому? Чому ці найкращі йдуть? І нам важко. Коли воно нарешті заспокоїться? Коли воно нарешті припиниться? І знаєте, ми всі тішимо себе. Нас тішать. В новинах ми постійно про це чуємо. Все буде Україна, ми переможемо. Так перемога прийде. Але чи стане краще? Чи стане краще, ніж було? Я вам скажу: ні, не стане. І я розумію, закінчиться війна, почнеться інше.
буде інша війна. І сьогодні з великою ймовірністю, що наша країна, вона знову буде втягнута в цю війну. Знаєте, не лякаю, не нагнітаю, але просто керуюсь Словом Божим. Слово Боже говорить нам про те, що чим ближче буде прихід Христа, тим більше буде хаосу. Як би нам не хотілося, але ми маємо зрозуміти, світ буде погрязати в хаос. Війни були, вони будуть збільшуватися. Голод і всякі хвороби будуть приходити в цей світ. Ми від цього не втечемо, якби ми не хотіли від цього втікти. Але в той же час, посеред цього всього хаосу, посеред цього всього безладу, звучить голос Христа, який каже: «Прийдіть до мене, і я заспокою вас. Я дам вам мир і спокій». І цей голос звучить вже 2000 років. І людство проживає різні етапи, різні війни, різні хвороби, різні періоди, а голос продовжує звучати, і він не втрачає свою силу і актуальність. І він справді дієвий. Незважаючи на те, що відбувається навколо нас, Христос пропонує нам спокій і мир. І перше, що ми можемо побачити в цьому тексті, що для цього потрібно, перше, про що він говорить, він каже: «Прийдіть до мене». Проблема в тому, що ми хочемо вирішити наш неспокій, наш внутрішній неспокій різними методами – військовими, політичними, економічними, якими завгодно. Але тільки не тими, якими пропонує для нас Господь. А Він пропонує нам не метод. Бог пропонує нам не метод, Бог пропонує нам себе. Він пропонує себе. Він не пропонує нам комплекс якихось правил, або пройти якийсь тренінг, або дотримуватись якоїсь системи, або якщо ви будете ось в цьому вченні, то будете мати спокій. Ні. Христос пропонує себе. Послухайте, Він каже: «Прийдіть до мене». Він хоче дати нам цей спокій. І шлях досягається через особистість. Через особисті відносини з найважливішою особистістю Всесвіті. Людина, вона цікава істота. Вона задає питання. Мені треба досягнути якогось результату. Що треба зробити? Треба покаятись? Я покаюсь. Треба хрещення прийняти? Я прийму хрещення. Що ще треба? Добрі діла робити? Я буду робити добрі діла. Треба жертвувати? Я буду жертвувати. Що мені треба зробити, каже людина. Скажіть мені, і я буду це робити. Наша реальність така, що ми висміюючи православну культуру за її свічки, за її сповіді, за її жертвування на храми. І таким чином ми думаємо, от люди намагаються щось зробити, щоб якось досягнути Бога. Послухайте, в нас того самого хватає. Воно тільки має інші форми. Бо нам завжди легше щось робити, аніж прийти до того, хто дає цей спокій. Скажіть, що зробити, я зроблю. Але Христос каже: «Прийдіть до мене». Нам потрібно знайти те, що ми втратили. Втратили в Едемі, коли пішли від Бога. Коли Адам із Євою пішли від Бога, вони одразу втратили спокій. Знаєте, в чому? Просто елементарно одразу почали шукати собі якийсь одяг. Щось їм уже було некомфортно. Спокій пропав, треба вдягнутися. Сьогодні ми можемо навіть страждати, переживати справді велику біль і не хотіти повернутися до Бога. І знаєте, в цьому є найбільша трагедія, найбільше горе, про яке Христос говорив. Коли людина, розуміючи, все рівно не йде до Бога, противиться. Це наша найбільша проблема. Ви знаєте, люди сьогодні вони справді багато травмовані, вони багато пережили. Взагалі людина – це істота, яка не народилась для того, щоб бачити те, як вмирають інші, щоб бачити пошматовані тіла, щоб бачити, коли руйнується життя, коли людина будувала своє життя і в момент його зруйнували. Це неприродно для нас. Це травмує нас, нам важко це сприймати. І біля нас багато людей травмованих. І знаєте, що світ дасть їм нові сенси в життя. Тому що такі люди шукають нові сенси життя. Їм треба вихід, вони шукають його.
І світ запропонує, він дасть свої методи, як тобі подолати це, але не в напрямку Бога. Христос говорить, прийдіть до мене. Знаєте, коли ми приходимо до Христа, одразу виявляться наші бажання, наші устремління, виявляться наші претензії, незадоволення, сумніви. Все це виявиться, і ми десь підсвідомо це відчуваючи, ми не йдемо. Тому що ми розуміємо, коли я прийду, то мені потрібно буде говорити з цією особистістю. Легше зробити щось. Але коли ти прийдеш до особистості, ти почнеш з нею говорити. Христос скаже, приготуйся, змінись. І знаєте, багато людей бояться цього. Багато людей розуміють, що їм потрібно буде змінитися, послухатися, проявити якийсь послуг, тому не йдуть. Але коли Христос звертається, ось в цьому тексті, в цьому уривку, коли Він звертається, Він не розділяє на тих, хто більш готовий, прийдіть до мене, а хто менш готовий, ще підготуйтеся. Ні. Він не розділяє на тих, хто більш травмований, а хтось менш травмований. Комусь більше треба йти до Бога, а мені не треба. От йому треба. Христос так не робить. Христос каже, всі прийдіть до мене. Всім нам потрібно проявляти послуг і йти до Христа. А якщо ми проявляємо послуг, ми відновлюємо відносини з Богом. І знаєте, не можна трішки знати Бога. Багато людей думають, ну я трохи знаю про Бога. І заспокоюють себе цим. Уявіть собі, що ви влаштовуєтесь на хорошу, високооплачувану роботу. Ось ви приходите до директора, і ви кажете, а я знаю тебе. Я знаю, мої друзі розказували мені про тебе, який ти. Я бачив тебе в телебаченні і читав про тебе в газетах. Я знаю тебе, ти маєш взяти мене. І директор, напевно, засміється, скаже, я не знаю тебе. Я тебе не знаю. Розумієте, ми так само у відносинах з Богом. Нам треба прийти для того, щоб познайомитися з Богом. Для того, щоб Він знав нас. Христос зробив все для того, щоб ми могли прийти до Бога. Знаєте, що наш гріх, він не дозволяв нам наблизитися до Бога. Наблизитися грішній людині до Бога і залишитися в живих. Це було неможливо. Але Христос зробив це можливим. Він прийшов для того, щоб ми змогли відновити відносини з Богом. І Христос – це особистість. Особистість, яку треба знати. Особистість, яка має сказати тобі, я знаю тебе. Так, так, я знаю тебе. Бо ти прийшов до мене, і ми познайомилися. І тепер я знаю тебе, каже Христос. Спокій приходить тоді, коли ми справді приходимо в присутність Христа. Він про це сказав. Коли ви прийдете, це перше речення, перший вірш з нашого уривка. Коли ви прийдете до мене, струджені обтяжені, я заспокою вас. Христос одразу дає нам ось цей спокій. Тому що Він приймає нас. Він приймає нас такими, якими є, недосконалими. Тому що Він піднімає нас як особистість. Він надає нам значимості, яку ми шукаємо. Він каже, ти дуже важливий для мене, і в мене є для тебе багато справ. Я хочу, щоб ти їх зробив. І ми відчуваємо свою потрібність саме в Христі. Ніхто і ніщо не дасть нам цього. Послухайте, жодна інша людина не може цього дати. Ніякі матеріальні речі цього не принесуть. Тільки Христос, Він це дає. Він це дарує тоді, коли ми готові прийти до Нього. Але в той же час, я хочу, щоб ми подивилися знову в ці вірші, які ми прочитали. В той же час Христос не каже, що коли ти прийдеш до мене, я вирішу всі твої проблеми. І в тебе їх більше не буде. Так, зустріч лице в лице з Христом, вона змінить нас. Ми вже не залишимось такими, якими ми були. Ми будемо іншими. Але коли ми приходимо до Нього, Христос
говорить нам, що в нього є певна ціль для нас. «Прийдіть до мене, каже Христос, для того, щоб стати моїм учнем, для того, щоб навчитися в мене. Прийдіть до мене, каже Христос, для того, щоб стати в процес навчання». І знаєте, Він не обманює нас, Він не говорить, не затягує нас, не приваблює, Він прямо говорить нам. Ти покаявся, ти прийняв хрещення, окей, це добрий початок. Але далі Христос каже, вам потрібно навчитися від мене. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я вас заспокою, і візьміть на себе ярмо моє, і навчіться від мене. Апостол Павло, він подібним чином говорить до церкви в Колосах. Колосянам 1:28. Павло каже, ми його проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб вчинити кожну людину досконалою в Христі. Павло говорить про процес. Він говорить, ми проповідуємо, ми постійно проповідуємо, ми постійно нагадуємо, ми постійно вчимо кожну людину всякої мудрості. Для чого це все? Для чого цей процес навчання? Що він має зробити з кожним із нас? З кожною віруючою людиною, яка прийшла для Христа, отримала ось цей внутрішній спокій, ствердження Христа, який сказав, тепер ти моя дочка, тепер ти мій син, ти моє дитя. Він надав авторитетності, значимості кожному із нас. Але далі він говорить, візьміть ярмо моє і навчіться від мене. І Павло каже, ми все це робимо для того, щоб кожну людину учинити досконалою в Христі. Ми повинні вчитися, ми повинні змінюватися, і ми повинні прикладати для цього зусилля, щоб стати досконалою. Ви знаєте, багато релігій говорять про те саме. Багато релігій говорять про те, що їхнє вчення, їхнє навчання, воно просвітить людину, воно зробить її більш моральною, кращою, етичнішою. Але в чому ж різниця тоді? В чому різниця між тими релігіями і філософіями, і іншими світськими вченнями, які хочуть так само зробити людину кращою, досконалішою? Різниця в тому, що без Бога це неможливо. І тому Павло підкреслює, він каже, зробити досконалою в Христі. Він веде до цієї досконалості. Знаєте, коли гріх, він полонив серце людини, людина втратила досконалість. Вона вже не стала такою досконалою. Але прагнення досконалості, воно в нас залишилося. Образ Божий, він в нас все рівно залишається. І ми прагнемо тої досконалості, Божої досконалості. Ми її справді хочемо. І тому Павло говорить про те, що ця досконалість, вона в Христі. Як би ми не намагалися без Христа, як би ми не хотіли, що би ми не застосовували, воно не спрацює. Христос каже, візьміть ярмо моє. Що це означає? Це образний вислів. І ми розуміємо, ось це ярмо, його надівали на тварин, тварин, які працювали на землі. Вони спахували цю землю, тварин ставили в парі. І їм синхронно потрібно було робити цю працю. І ось Христос каже, стань біля мене. Прийми моє бачення на твоє життя. І давай будемо разом далі реалізовувати ось той план, ось те моє бажання, каже Христос. Христос, не наше. Ви розумієте, ми часто хочемо прийти до Христа, щоб Він порішав нам, щоб Він зробив нам, щоб Він благословив нас. Ми хочемо використати Його. Ми робимо це просто від лукавості свого грішного серця. Але Христос каже, ні, стань поруч біля мене, вчися від мене, навчися, як я. І нам потрібно це зробити. Знаєте, чому багато людей сьогодні в церкві, вони так само можуть не мати спокою всередині себе і бути в постійному неспокої?
одній простій причині. Вони перестали вчитися в Христа. Вони перестали вчитися в Христа. Можна бути постійно в зібраннях. Можна співати пісні, ходити навіть на домашні церкви, досліджувати Слово, але не вчитися. Не роздумувати, не задавати собі запитання: Господи, а що ти зараз хочеш сказати саме мені? А що саме я зараз маю змінити? Коли ми перестаємо вчитися, наше життя вертається неспокій. Він говорить нам: вам потрібно не просто вчитися. Дякую, брате. Я вчусь. Нам потрібно не просто вчитися. От подивіться на те, що говорить Христос. Він каже: навчіться від мене. Дієслово «навчіться» передбачає завершену форму. Христос не просто каже: вам треба вчитися, вчитися і вчитися. Він каже: навчіться. Тобто ми маємо навчитися чогось, завершити цю справу. Я думаю, що ви зустрічали тих, хто постійно вчиться, хто ходить постійно до школи, але вони нічого не навчаються. Знаєте, я борюся з цим кожен день. Ну, батьки, школярі, вони мене зрозуміють. Нам постійно потрібно прикладати зусилля, щоб не просто заставити їх вчитися, але для того, щоб вони щось навчилися. Ми ж цього хочемо. Ми ж для цього посилаємо їх в школу. Не для того, щоб вони просто були в процесі, але щоб вони чогось навчилися. Ми цього хочемо. Христос говорить кожному з нас так само. Ми маємо навчитися. Ви знаєте, що багато людей, вони не хочуть вчитися. Вони кажуть: а для чого нам щось змінювати? Ну, прийшов до Христа, і все добре. Але послухайте, нам обов'язково треба навчитися нового, того, чого в нас не було. Наше грішне серце, воно привчилося мислити гріховним способом. Воно навчилося думати егоїстично, гордовито про себе і зневажати інших. Ось цього нам вчитися точно не треба. Ось це в нас вже є за Адамовою природою. А для того, щоб навчитися поважати ближнього, любити його, служити йому, змінити образ своїх думок, ось цього справді потрібно вчитися. Інакше не буде ніякої зміни в характері. Інакше не буде ніякого спокою в твоєму житті. Ти і далі будеш перебувати в неспокої. І знаєте, бути з Христом в тому ярмі – це прекрасно. Тому що коли ми будемо засинати духовно, Він буде будити нас. Коли ми будемо втомлюватись, нам буде важко, Він буде давати полегшення і буде давати відпочинок. Він візьме на себе більшу частину цих тягостей. Христос говорить про живі відносини з Ним. І коли ми вчимося від Нього, і коли ми навчимося, ми зможемо здолати ось ці всі виклики, які приходять в наше життя. Ось всі ці виклики із світу, і з тим всім, що звалилося на нас, і те, в чому ми далі продовжуємо жити, ми зможемо справитися. Коли ми будемо з Ним і будемо вчитися від Нього. Апостол Павло в другому посланні до Тимофія, третій розділ, він говорить про те, що є люди, лжехристияни. Одна із характеристик яких – це те, що вони ніби вчаться, але нічого не змінюється в їхньому житті. 2 Тимофія, 3 розділ, 6 вірша. До них, бо належать і ті, хто пролазить до хат та зводять жінок, гріхами обтяжених, ведених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди.
Виявляється, є категорія людей, які завжди вчаться, вони люблять вчитися, їм подобається, вони готові вчитися. Але написано, вони ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Ви розумієте, в чому пізнання істини? Коли ти пізнаєш істину, істина буде тебе змінювати. Ти будеш змінюватися, твій образ думок буде змінюватися. І те, що для тебе було нормальним і звичним, воно вже не буде таким. Істина змінить тебе. І Павло, він пояснює, чому так відбувається. Чому ж так відбувається? Читаємо далі, 8-9 вірш. Як Яній та Ямврій противилися були Моїсеєві, так і ці противляться правді. Люди зі псутого розуму, неуки щодо віри, та більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній безум, як і з тими було. Головна проблема не в тому, що ці люди, вони не хочуть вчитися. Головна проблема завжди в тому, що ми починаємо противитися істині. Ми її не сприймаємо. Ми її відкидаємо, цю істину. Ми ведемося на брехню диявола, який постійно спотворює істину, підсовуючи свою. Світ, він висміює істину, він підміняє істину. І якщо ми противимося істині, ми будемо легко це підхоплювати. Ми будемо це заковтувати, оправдовувати себе. Нам буде легко повірити в брехню. І знаєте, дехто слухає так по-філософськи. Роздумує, коментує, говорить, о, оце класну думку сказав, оце правильно сказав, о, оце добре сказав. Ну, а це так собі щось, це щось своє таке сказав. Дехто так слухає, дехто так вчиться. Замість того, щоб задавати питання, Господи, ось слово Твоє, і ось я, ось серце моє, і ось життя. Допоможи зрозуміти істину. Прийняти її. Не просто роздумувати, слухати, о, а це для нього, точно, оце ж для нього було сказано, а це для неї. Це йому. І абсолютно не приймати це для себе. Це не вчитися. Це вчитися і ніколи не навчитися. Це те, про що говорить Христос. І останнє, що є ось в цьому уривку. Що ж Христос хоче, щоб ми справді навчилися? Чого ми маємо навчитися? І там написано. Візьміть на себе ярмо моє, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Христос говорить, я тихий, або інший переклад, лагідний і покірний серцем. Знаєте, я одразу хочу сказати, що це не про безхребетність, не про безпринципність. Ні, це не має нічого спільного. Навпаки, якщо ви подивитеся антоніми слова «лагідний», «покірний», «смиренний», то ви знайдете гордість, гордовитість, марнославство. Ось це те, що в нас є. А Христос каже, що нам потрібно навчитись лагідності і смиренності. А це означає одне. Все, що приходить в моє життя, я довіряю і приймаю як від Бога. І я розумію, Господь, Ти допустив це для чогось. Можливо, мені це не подобається. Я зараз не розумію, Господи, я не розумію Твій план. Я так задаю Богові питання, я кажу, Господи, я не розумію, чому прекрасні чоловіки йдуть від нас. Чому, Господи, прекрасні служителі, мужі Божі, вони йдуть від нас. Але я не сперечаюся. Я не заперечую цю реальність. Я приймаю її. Я погоджуюсь з тим, що Бог знає, що краще є для мене. Він це допустив. Я смиренно приймаю це від Бога. Я вчуся довіряти Богові. Довіряти в кожних обставинах, в які я потрапляю. Це і є смиріння. Христос молився. Йому було дуже важко. Але він казав,
Нехай буде Твоя воля, а не моя. Це було смиріння. І Христос каже, вам треба навчитися ось цього смиріння, приймати від Бога, довіряти Йому, йти за Ним, покладатися на Нього і вірити, що Він завжди все, що робить, Він робить для нашого блага і для нас. Амінь. Давайте помолимось. Господи, дякую, що в цей буремний час Слово Твоє залишається незмінним, підбадьорюючим тим, яке направляє нас. Господи, я дякую Тобі, що Ти прийшов у цей світ, став такий, як ми, став доступний нам, і ми сьогодні можемо приходити до Тебе. Кожен сьогодні може прийти до Тебе і отримати спокій, якого ми не маємо. Сьогодні так багато людей, вони шукають нові сенси свого життя. Вони шукають цей спокій. Вони шукають, де вони можуть опертися, на що вони можуть стати в своєму житті, як їм жити далі. Господь, допоможи їм прийти до Тебе і вчитися від Тебе, і навчитися від Тебе, Господи. Навчитися цього і лагідності, і смиріння. Навчитися довіряти Тобі. Навчитися жити для Тебе, не для себе, Господи. Збережи нас від того, щоб ми шукали Тебе в своїх інтересах. Дай нам навчитися і прийняти Твоє бачення на наше життя, Твій план на наше життя. Те, що Ти очікуєш від нас, і виконати це, прийняти це в своє життя. Амінь.